Привіт усім! Це рубрика «Кіноманія». І, як завжди, з вами я, Марія Гужва. Якщо ви хочете не тільки подивитися цікавий фільм, а ще й дізнатися щось цікаве та нове, сьогоднішня кінострічка – це те, що треба для цього. Гра в імітацію. Алан Т'юрінг – видатний англійський математик і логік. Під час Другої світової війни його завербував уряд, призначивши головним в науковому дослідному центрі. Головне завдання його команди – зламати код німецької шифрувальної машини «Енігма», що так і не змогли зробити кращі уми всього світу. Він набирає команду з кращих фахівців, проте добитися позитивного результату у нього так і не виходить. Зрозумівши, що з унікальною машиною може впоратися тільки інша така машина, Алан вирішує створити дешифратор. Вчений повністю занурюється в цю роботу. Але чи зможе він досягти бажаного результату? Машина для дешифрування «Енігми», показана у фільмі, була зроблена за копією оригінальної машини, побудованої Т'юрингом, і нині розташованої в музеї Блетчлі Парк. Художник-постановник Марія Джуркович проте зізналася, що ця машина спеціально була зроблена більших розмірів, ніж насправді, і з відкритими внутрішніми механізмами, щоб вона ефектніше виглядала у фільмі. Бенедикт Камбербетч у ролі геніального вченого Алана Т'юрінга, якому вдається врятувати Англію у ході Другої світової війни. А от мить його – це Х'ю Олександр, що спочатку був дуже скептично налаштований до Алана, та згодом вони потоваришували. Кіра Найтлі виконала роль Джоан Кларк, єдиної жінки з найрозумніших людей всього світу. Чарльз Денс зіграв суворого командора Денністона. Із непотрібного у величний. Сценарій фільму очолив чорний список кращих неспродюсованих сценаріїв в Голлівуді в 2011 році. Через 3 роки журнал «Тайм» помістив Бенедикта Камбербетча з його ролью Алана Т'юрінга на перше місце в списку «Краща акторська гра». А The Weinstein Company придбала права на розповсюдження фільму на території США за рекордну для європейського кіноринку суму – 7 мільйонів. За найкращий сценарій стрічка «Гра в імітацію» отримала премію «Оскар». Окрім цієї нагороди, на її рахунку ще 45 нагород та 150 номінацій. Хорошо, містер Т'юрінг, продовжимо. Хочете працювати на правительство Його Величества? Да, в общем, не особо. Ви що, пацифіст? Я агностик относительно насилия. Рейтинг стрічки «Гра в імітацію» на сайті IMDb склав 8,1. І наша редакція підтримує таку оцінку. Приємного вам перегляду та прокидайтеся кожного ранку разом з нами.